Ну що ж, можна сідати. Ми будемо починати наше служіння. Вірніше, я буду починати своє слово на цій сцені зараз. І для мене взагалі кожного разу виходити на сцену велика честь, особливо, коли мені дають дуже цікаві теми. І сьогодні тема, ну чесно, я коли вам назву її, ніхто не скаже, що може мені позаздрити, тому що я буду говорити про гроші. І взагалі про гроші говорити на сцені церкви завжди ризиковано. Тому що можна, знаєте, якусь крайність торкнутися, і це може бути твоя остання проповідь. Я б того, звісно, не хотів собі побажати. Тому будемо сьогодні говорити про гроші, і відразу хотів би сказати вам і оголосити офіційно на цій сцені назву сьогоднішньої проповіді. Будь ласка, увага на екран. Вона називається так: «Здолати мамону» або «Коли гроші хороші». Прикольно, да? «Коли гроші хороші». І «Здолати мамону». Хто такий мамона? Що таке мамона? Хто може мені підказати? Так, щоб ми розуміли, що ми говоримо на одній мові. Будь ласка, якісь варіанти. Мамона – це багатство, матеріальне. Ще варіанти. Ідол – прекрасно. Ще якісь є варіанти, думки? Просто хочу зрозуміти, чи правильно ми сприймаємо мамону. Чи ви сприймаєте мамону точно так само, як і я. Хто ще що скаже про мамону? Дивіться, це не той мамон, коли, знаєте, виростає у, кажуть, у чоловіків там трішки постарше, їх ще скуфами називають. Дякую, підлітки, ви мене підтримуєте в цьому. У них виростає мамончик. Ні, це та мамона, про яку говорять в Біблії, що їй не треба поклонятися. Отож, давайте я вам зараз кажу, що таке мамона. Це те, що я знайшов, просто забивши в гуглі. Мамона – це залежність від грошей, це ненаситність та це жадібність. Це не гроші. Це не багатство і навіть не матеріальні речі. Це залежність від грошей, ненаситність та жадібність. І нам потрібно мамону долати і зробити так, щоб гроші, які приходять до нас з життя, вони були тільки якими? Хорошими. Їх було багато. Амінь. Увага на екран. Перше місце зі Слова Божого. Матвія 6:24. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. З цього місця писання зрозуміло, що ми не можемо бути залежними від грошей, ми не можемо сподіватися тільки на гроші, поклонятися фінансам, поклонятися досягненням. Я сюди теж як синонім ставлю реалізацію, досягнення, якусь власну самоідентифікацію, яка залежна від матеріального. Ми не можемо поклонятися цьому, бути залежними від цього і при цьому поклонятися Господу і називатися віруючими. Так неможливо, написано в Біблії. Тому я подумав, якщо Бог хоче, щоб ми мали гроші, а я в це свято вірю, тому що Бог хотів би, щоб ми були щасливими, успішними і мали все для прекрасного життя, і при тому всьому Бог точно не хоче, щоб ми поклонялися грошам, то як це взагалі можна поєднати в собі і як правильно жити, як правильно працювати, заробляти, щоб все було нормально? От про це ми сьогодні і поговоримо. Як зробити так, щоб у нас були гроші, але це було тільки благословенням. Отож, шановні друзі, що робити, щоб гроші були для мене тільки благословенням? Як ви гадаєте? Запитаю вас. От перше, що приходить на думку, що ми маємо зробити, щоб гроші були благословенням і ні в якому разі не мамоною і нічим поганим в нашому житті? Що треба? Або що не треба? Жертву. Умнічка, хто сказав? Руслан. Так. Щоб гроші не стали для нас прокляттям, а були благословенням, у нас як мінімум мають бути ті гроші. Бо я знаю багатьох віруючих, які до цього навіть не доходять. Вони наскільки святі, наскільки преісполнились, що, в принципі, їм того вже не треба. Але пункт номер один, щоб гроші були для нас тільки благословенням, ми маємо заробляти гроші. Скажи амінь. Хто амінь не сказав, ви не заробляєте, не? Чи заробляєте наскільки багато, що не хочете, щоб ми на вас звернули особливу увагу? Отож, друзі, дуже очікувано, але Бог мені сказав, що, ну, я вірю, що Бог мені сказав, що ми, як віруючі, ми маємо бути забезпечені, у нас ні в чому не має бути потреби. Я особисто вірю, можливо, це ризиковано зараз звучить, але я вірю, що точно так само, як воля Божа на те, щоб я не був хворий, щоб я мав прекрасні стосунки з дружиною, щоб я мав хороше здоров'я, точно так само воля Божа на те, щоб у мене не було проблем з фінансами, не було боргів і я був забезпечений. Починає торкатися вже, я розумію, да. Все нормально, це тільки початок. Амінь. А я вам скажу, що про це говорить Біблія, тому що це не моя лише думка. Івана 10:10, дуже легко запам'ятати.
Він прийшов дати життя і дати життя з надлишком. Ісус прийшов дати життя з надлишком. Що таке надлишок? Це коли у нас є все для себе, тобто нам достатньо для прекрасного, щасливого життя, того, що ми маємо, і є трішечки більше. Трішечки більше, як ви гадаєте, для чого? Умнічка. Для того, щоб поділитися. Тому що надлишок взагалі в будь-чому – це погано. Якщо надлишок в їжі, то це призводить до того, що мені, що у мене з'являється той самий мамончик. Не той, про якого ми на початку говорили. Якщо надлишок в тому, як я сижу в соцмережах, то це з'являється залежність від цього всього. У мене погіршується настрій і немає часу на те, щоб я читав нормальні книжки. Тобто надлишок будь-чого – це погано. І надлишок в грошах – він теж погано. Але коли Бог нам дав все необхідне для щасливого життя і є трішки надлишку, ми можемо цим ділитися з іншими. Тож, друзі, я більше того скажу. Я коли розмірковував про це, я свято вірю, що Біблія дуже добре ставиться до грошей. Хоча у нас не толерується питання грошей в церкві, в церквах дуже часто серед віруючих, ну, щось таке, будь обережний, не переступи межу. Але давайте згадаємо, що взагалі Біблія і Новий Заповіт говорить про гроші. Скільки притч Ісус розповів пов'язаних з грошима? Як на мене, більшість притч була саме про гроші. Згадайте усі виноградники. Пам'ятаєте, скільки в притчах було сказано про виноградники? Що таке виноградник? На той час це велике успішне підприємство. Це як зараз, наприклад, мережа кафеїн якихось, знаєте, чи якась ІТ-компанія, чи мережа аптек. А згадайте про притчу з талантами, коли господар роздав таланти і попросив, вірніше, наказав примножувати їх. А згадайте історію з самарянином. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Коли був бідолага, який трапився розбійникам, на нього напали, побили. Повз проходив левіт, пішки проходив, увага. Повз проходив священик, і повз проходив самарянин, але не сам. А з ким? З ослом, правильно, у самаряна був осел, інакше як довіз того бідолагу до готеля? Він би на плечах його не тяг. На наш час самарянин, знаєте, мав якусь таку осла Кемрі чи осла Пасад, я не знаю. Ну, такого 2,4 атмосферний. Ну, який небагато їсть, так нормально, в принципі, розходує топливо, але на якому можна бідолагу до готеля довести. І ще більше у самарянина гроші були для того, щоб він міг заплатити за готель. Бог нормально ставиться до грошей. Бог дуже погано ставиться, коли у нас виникає залежність від грошей. Розумієте? І про це ми трішки згодом поговоримо. Більше того, дехто говорить, що щастя не в грошах, а інші говорять, я вірю, що щастя не в грошах, але хотілося б випробувати це на власному прикладі. І насправді я можу чесно сказати, що я впевнений, уникати фінансового благополуччя для того, щоб не грішити і не поклонятись мамоні, нічого не вирішує. Навпаки, тільки коли в нас є гроші, ми можемо зрозуміти, володіють вони нами чи ж не володіють. І тільки коли в нас є хороші, великі гроші, слухаючий хай чує, ми точно можемо розуміти, кому ми поклоняємося – багатству чи Господу Богу. Бо дехто думає, я себе обмежу, трішки заробив цього достатньо, все, я віруючий, більше не треба. А звідки ти знаєш, можливо, помазання Господнє на те, щоб ти ще більше заробляв і служив цьому іншим людям? Звісно, не всі мають бути багатіями, дисклеймер, все нормально. Хтось має просто бути в середньому достатку, у когось взагалі може зараз бути період випробувань, коли ми без грошей і Бог над нами працює. В моєму житті таке бувало, це нормально все. Але те, що в нас немає грошей, не означає, що ми стаємо відразу святими. Це означає, що в нас немає чинника, який випробовує нас. Як на мене, гроші – це в своїй мірі каталізатор. Тобто, коли ми собі спокійно живемо і їх немає, у нас є якісь речі, які не вилазять зовні. А коли ми починаємо заробляти, цей каталізатор починає працювати, і щось погане починає траплятися і з'являтися перед людьми. Але це означає, що в нас це і так було. Якась гордість, можливо, надмінність була. Просто вона не виникала, поки ми не почали заробляти якісь гроші, які стали чинником проявлення цих речей. Розумієте? Тому питання не в тому, щоб мало заробляти чи не заробляти. Питання в тому, щоб коли ми починаємо заробляти, аналізувати своє серце і відчувати, що все нормально, я заробив, але я спокійний, я незалежний, я не відчуваю зверхньо себе перед іншими, я не відчуваю, що я краще за інших, тому що це все мені дав Бог. Я абсолютно не гордий. Чик, все чітко, все чисто, зрозумів? Окей, ідемо далі. Хоп, знову, ще трішки більше зробив. Розумієте, до чого я веду? Тобто, гроші, ще раз, це нормально, скажи амінь. Більше того, великі гроші для когось це нормально. Я почув ті два амінь. Ви прийняли на себе це. Отож, друзі,
Чесно вам скажу, я не впевнений, що саме велике багатство може псувати людину, бо серед мого оточення є люди, які, заробивши свої перші 250 гривень, так задирають носа і так на тебе дивляться, мовляв, послухай, я знаю. Я знаю всі тємки, я зараз тобі розкажу. Ну, взагалі, тємщиків треба боятися, між іншим. Ви розумієте, питання не в кількості грошей, а у ставленні до цих грошей. І якщо у нас є якісь певні фінансові проблеми, то Бог хоче допомогти нам із них вибратися. І зараз я для себе виділив пункти, які нам допоможуть це зробити, ми їх покажемо. Але перед цим я хотів би сказати про певну проблему, яку я спостерігаю в церкві. Це проблема, коли люди, віруючі, вони змиряються зі своїм фінансовим положенням. Вони думають, що для Бога це нормально, коли у них немає грошей, або Бог нормально до цього ставиться. Вибачте, я зараз ризикую прийти кудись не туди, але коли людина хвора, вона знає, що воля Божа, щоб вона була зцілена. Коли людина бідна, вона думає, що воля Божа не те, щоб вона була бідна. Тимчасово, можливо, так, як період випробувань. Але ми будемо про це говорити далі. Я думаю, що воля Божа не те, щоб ми були з достатком, бо про це сказав Ісус. Дав життя і дав життя з надлишком. Амінь. Отож, друзі, я про себе давайте розкажу, і ми будемо йти далі. Я багато часу у вас не займу. У мене був час, коли я зустрічався зі своєю дружиною. І зараз, можливо, деяких хлопців я торкнуся, задіну, можливо, навіть, але не треба вибігати із зали. Я щиро вірю, що є хлопці в цій залі, які мають почати стосунки з дружиною своєю майбутньою, не маючи якогось статку. Бог вам відкрив, і вашій дівчині, вашій майбутній нареченій, Бог теж це може відкрити, і все нормально. Ви почнете сім'ю, почнете її прекрасно, разом заробите, і все буде добре. Але комусь, вибачте, треба трішки більше попрацювати. Комусь взагалі треба почати працювати. Якщо ви в 30 років живете з батьками, передайте привіт мамі і татові. Більше нічого говорити не буду. Отож, у мене теж був час, коли я починав зустрічатися. Знаєте, скільки в мене грошей було? Нуль. І я не міг собі уявити, що я прийду до своєї дружини, яка з достатньо забезпеченої родини, і скажу: Лен, ти знаєш, я знаю, що батьки тебе так сильно любили, що давали тобі все. З тебе пилинки здмухували, ти для них справжній скарб. Вони тебе обігрівали і все тобі необхідно купували. Ось я, в мене нічого нема. Я не маю грошей, не маю роботи і не знаю, що буде в майбутньому. Кинь то все, що ти маєш з батьками, і вийди за мене заміж. Погоджуюся, що я так на коліна стать. Я не уявляв, що я це скажу своїй дружині. Чому? Тому що я чоловік. Якщо я беру її за дружину, я маю дати їй рівень не менше, ніж той, який давали її батьки. Відразу, ще раз, це не для всіх. Можливо, у когось такий, я не знаю, така воля Божа, такий період, коли все нормально, вам треба зараз зустрічатися. Я говорю про людей, які трішки ліняться, трішки виправдовують себе і не хочуть взяти і зайвий раз попрацювати. І я на той момент вирішив, що якщо я буду грати зі своєю дружиною весілля, а таке буде, то це буде весілля її мрії. Я дізнався, як вона його бачить, і все, що в цьому весіллі мрії вона для себе уявляла, я все це зробив. Так був певний час. Ми зустрічалися трішки задовго, можливо, ніж варто було. Я працював на трьох роботах, я шукав Бога, я молив Бога, але врешті-решт це сталося, і я побачив, це було не дарма. Я досі згадую це весілля, ми досі його згадуємо, я вдячний Господові за його силу в моєму житті. І я вам чесно скажу, далі піду, вибачте мене, але з тих пір, за більше ніж 10 років, у нас не було ні дня, коли у нас би були фінансові проблеми. Це не тому, що я такий мудрий чи красавчик. Ні. Знаєте чому? Бо я вірю в волю Бога на моє життя, що так воно і має бути. Коли у мене виникає питання, знаєте, що я роблю? Я не біжу заробляти. Я сідаю і кажу: Боже, ти мій батько. Ти маєш все. Знаєте, як я уявляю? Я думаю, якби я був батьком мільярдера, а мені треба було купити там, ну, нові штани. Я б що, не пішов до свого батька-мільярдера і не попросив? Ясно, що якщо батько-мільярдер побачить, що я вже забруднився у своїх мотивах і мені не варто 11 брюки, він мені відмовить. Бог може, все нормально, розумієте, мудрість, Бог може відмовить. Але все одно я приходжу до Бога і кажу: Боже, ти маєш все, мені треба ось ця сума, будь ласка, що мені для цього зробити? Благослови мене, я не відступлю, як та вдова. І я реально не відступаю, як та вдова. В Біблії написано: стукайте, поки вам відчинять. Я вірю, що Бог інколи чекає, коли ми почнемо набридати йому. Трішки прийдемо, скажемо: не відступлю, поки не благословиш. І навіть якщо трохи нога, знаєте, вивихнеться, як у Якова, зато благословіння буде.
І в нас про нас напишуть в історії, як написали про Якова колись в Біблії. Розумієте? Давайте просити у Бога і знати Його волю Божу на своє життя. Отож, друзі, 5 пунктів і йдемо далі. 5 пунктів, що треба робити, щоб мати гроші. Перше, ревно молитися за це. Ще раз, ви дитина Бога. В Біблії написано, бо дав нам Бог владу бути дітьми Бога. Владу. Не просто нас так назвали чи прозвали. Ми діти Бога. Мене знаєте, що дуже пригнічує? Що деякі віруючі думають, що невіруючі можуть жити краще, ніж ми. Невіруючі, які не знають Батька, Творця Небес, можуть жити краще, ніж ми. Не сприйміть це як якесь Євангеліє процвітання зараз, ні в якому разі. Я просто називаю речі своїми іменами. Я знаю такого Бога, якого хочу вам донести, і який діє в моєму житті, розумієте? Перше, треба ревно молитися, стукати, поки не відчинять. Якщо у вас є нужда, просто прийдіть, впадіть на коліні і скажіть, Боже, можливо, мені треба в собі щось змінити. Можливо, я вже дуже залежний від цих грошей. Можливо, мені треба взагалі на якийсь час відійти від цього всього і на інше звернути увагу. Можливо, треба перестати молитись за гроші, а почати служити. Хай Бог вам покаже. Бог може вам показати. Я зараз не говорю про те, що ви прийдете і Бог вам намалює схему, нова тємка, як заробити, як натапати щось в безкоштовній приложухі в Телеграмі. Ні, Бог може показати навпаки, що вам зробити, щоб ви стали ближче до нього, розумієте? Молитва дуже важлива. Богу дуже важлива молитва, коли ми приходимо до нього щиро. Друге, вчіться і розвивайтесь. Якщо ви вже працюєте, почали заробляти, але потім якась проблема сталася, чи якась зміна, чи криза, чи зараз війна, і все зупинилося, і ви не знаєте, що робити, почніть заново вчитися і розвиватися. Ви розумієте, зараз дуже багато всяких історій про успішний успіх, семінарів, ви їх всі бачили, чули, в тіктоках листаємо. І всі такі розумні кажуть, та, я це все знаю. Тільки чомусь, коли ми це все знаємо, при цьому всьому ми не живемо тим рівнем життя, про яких мріяли би, яким хотіли би жити. Тому що знати це одне, а виконувати це інше. Можливо, варто знову зосередити увагу на якихось фундаментальних речах, про які ми знаємо, але які ми не займаємося. Розумієте? А можливо, варто взагалі змінити підходи. Тому що Ейнштейн, здається, сказав, що якщо у вас є проблема, яку ви не можете довго вирішити, то, можливо, треба змінити методи, якими ви вирішуєте цю проблему, інакше вона і не вирішиться. Мені ще подобається така фраза, що коли коняка здохла, злізь з неї. Тобто ти їдеш на коняці, вона здохла. Що часто роблять люди? Починають її звинувачувати в тому, що вона здохла. Починають її бити ногами і оживляти. Починають якось її, я не знаю, там перевертати на інший бік, чухати інший бік. Треба просто злізти з цього методу заробітку, з цієї історії заробітку, яка була, і піти далі. Бог творить все нове. Можливо, зараз у вашому житті якась фінансова проблема, Бог вам говорить, я творю все нове, іди далі, шукай, і я дам тобі відповідь. Далі, питайте поради. У нас дуже достатньо мудрі пастора в церкві, у яких з грошима все добре, в сенсі, вони ведуть бюджет, вони розуміються в грошах, у них точно гроші не на першому місці в житті. Просто підійдіть, запитайте поради, як у них так вийшло. Просто навіть якщо ви думаєте, що ви все знаєте, але в цьому всьому у вас є проблема, просто підійдіть і запитайте. Я згадую, як тоді, коли я тільки зустрічався зі своєю дружиною, у мене було 0 гривень, я ходив пішки і дуже мріяв про машину, а в церкві у нас був один бізнесмен. Взагалі в нашій церкві невеличкій було буквально пару людей з машинами, і він був один з трьох, у якого є своя тачка. І це була Chevrolet Lacetti. Синя, така прикольна. І я думаю, я осмілюся. Я пішов до нього в кабінет, постукав, відчинив і кажу, брат, скажи, будь ласка, що треба робити, щоб заробити на машину? Він підняв на мене очі, подивився і відповів, що треба робити? Пахати треба. І далі опустив очі в ноутбук. Тому наступний пункт – працюйте. Треба працювати, друзі. І останній – працювати ще більше. Не вийшло? Боже мій, мало попрацювали. Я для себе це теж говорю. У мене теж в житті є проблеми, які не вирішуються довго. І винен не тільки я, не Бог. Він дав мені все для цього, щоб я ці проблеми вирішив. Можливо, просто я трішки попрацював, а ще попрацювати вже не захотів. Бо хочеться трішки шари. А Бог шару не любить. Бог може дати нам мудрість, показати, що робити, але Він не буде заохочувати нашу лінь і недисциплінованість. Тому, друзі, як на мене, ці 5 пунктів можуть допомогти вам заробити гроші. Ідемо далі, ще раз, узагальню. Заробляти – це нормально, мати гроші – це нормально, навіть мати великі гроші – це нормально. Все питання не в грошах, не в їх кількості, а в нашому ставленні до них і в нашій залежності від них. Ми про це будемо говорити далі. Не думайте, що я тільки тут розказав, як треба заробляти, і все, і уйду. Це точно
може бути остання проповідь. Ні, я ще вам порозказую, як там треба не бути залежним від грошей. Але дивіться, коли ми заробили гроші, наступний пункт номер два, нам потрібно навчитися грошима управляти. Тому що якщо в мене є кошти, а я не вмію ними розпоряджатися, то толку від того, що вони в мене є. Який сенс від того, що я ці гроші заробив, якщо я нічого з цим правильно не роблю? Щоб фінансові благословіння були тільки благословінням, і гроші були хорошими, найперше, нам що треба, коли ми отримали прибуток? Ну, тут уже віруючі люди включились. Так, віддати десятину, те, що Боже. Безумовно. Знаєте, багато людей запитують там про десятину, якісь питання, я знаю, пастирям постійно ставлять, де там в Біблії написано про десятину. Для мене десятина, взагалі, це дуже проста історія. Я десятину віддаю, тому що я люблю Бога, все. Я вірю в Бога з самого дитинства, він мені дав все, що я маю, оці штани, кросівки, оцю футболку подарувала мені домашка, коли ми прощалися 3 дні тому. Ну це все мені дав Бог, а мені треба 10-ту частину, серйозно, віддати йому, Боже. Окей, на, забери, ну просто вибач, що не більше, вибач, що такий жадний, що не більше даю, тільки 10%. Ну для мене це дуже просто, тому що це мій батько, я дуже, просто як ви бачите, я дуже очевидно Бога сприймаю, для мене інколи Бог очевидніше, чим навіть ви зараз, розумієте? Для мене він особистість, тому для мене десятину йому віддати не проблема, я її не віддаю кудись в церкву чи кудись абстрактно, я віддаю її Богові. Друге, коли ми не заробили гроші, що нам треба? Це той самий надлишок, який у нас є, просто віддати іншим. Ви можете сказати, ну в мене немає надлишку. Дивіться, якщо ви маєте кошти для того, щоб одягнутися і прийти на служіння, ви вже плюс-мінус забезпечені. І тепер, якщо ви візьмете трішки з того всього, що у вас є, і посієте в життя інших, задонатите на ЗСУ, це теж про це мова, у вас менше не стане, повірте. Уже давним-давно науково доведено, коли людина отримує 100% коштів, віддає 10% десятини, потім, наприклад, 10% на благодійність і 10% відкладає, то ці 70% їй достатньо з головою на всі її потреби. Просто треба правильніше управляти тими фінансами, які у вас є. Тому що в Біблії також сказано, не збирайте собі скарбів на землі, а збирайте собі скарби на небі. І я так для себе розумію. Якщо що таке скарб? Це щось дуже бажане, дуже прекрасне, очікуване. Те, що я люблю, те, що для мене неймовірно важливе і цінне. І скарб на землі – це коли я все заробив собі, взяв і все тримаю в своїх руках, і більше нікому не віддаю, бо це мій скарб, який я так дуже люблю. Я над тим золотом сижу, як ще й безсмертний, чахну, і думаю, Боже, слава Богу за ці грошики. Оце скарб на землі. Але якщо з цього всього ми починаємо віддавати людям, і люди їх ці гроші беруть, і стають від цього краще жити, стають щасливішими, то це вже стає скарбом на небі, який не згорає, який не знищується, і який будує нам вічне життя там. Тому, бачите, ми маємо мати в будь-якому разі гроші для того, щоб служити ними інших. Питання в тому, чи робимо ми це. Тому після того, як ми віддали десятину, ми можемо грошима послужити іншим людям. Що далі ми робимо? Це я вже сказав. Відкладати. Неважливо, скільки ти заробив. Важливо, скільки ти відклав. Бо твої гроші – це тільки ті гроші, які ти відклав. Це я до себе говорю. Бо в мене тут повні проблеми, чесно. У мене, ну, я ж щирий з вами. От перший пункт – я красавчик. Ну, реально. Це не моя думка, це думка старшого єпископа. Він давав інтерв'ю на YouTube, хто не бачив, подивіться, на тему фінансів. Мій дохід – це різниця між моїм заробітком і моїми витратами. Розумієте? Ось це мій дохід. Якщо я все, що заробив, витратив, то я по нулям. Я на нулі. Розумієте? Тобто, якщо я заробив 1000 доларів і 1000 витратив, я нічим не відрізняюсь від того, хто заробив 5000 гривень і 5000 гривень витратив. Чи не заробив нічого. Ну, це ж те саме, розумієте? Тому важливо, скільки ми можемо відкласти собі. Чому? Бо це, до речі, є про це книга дуже класна, про інвестиції. Коли ми заробляємо кошти, ми постійно їх всі віддаємо. Наприклад, десятину віддали Богові, пішли в магазин, купили продукти, я пішов в магазин, купив штани, кросівки, віддав магазину, віддав продавцям, віддав бізнесменам. Все, залишився ні з чим. А собі, я ж працював весь місяць, я що, собі нічого не залишу? І ось це собі, оце хоча б 10%, які я потім можу інвестувати, грамотно примножувати для того, щоб заробити більше. Ще раз, грамотно інвестувати, не якісь темки, а грамотно інвестувати. Амінь. Далі, друзі, останнє скажу і перейдемо до третього пункту. У мене проповідь не дуже довга. Четверте,
Чи витрачаю я гроші на себе, чи мені шкода? Коли ми заробили гроші, віддали Богові, послужили цими грошима іншим, відклали трішки на інвестиції, ясно, що потім вступає в процес те, без чого ми не можемо жити. Їжа, комуналка, мобільні платежі, ота вся двіжуха, яка забирає всі гроші, які тільки в нас є. Речі нові, у дівчат це ще всякі єви, простори, хайлайтери, консілери. І в нас нічого не залишається. Але нам треба ще вміти витрачати трішки грошей на себе, щоб робити собі приємно. Я от про що. Якесь хобі, якесь задоволення, те, що ви давним-давно собі відмовляєте. Це теж дуже важливо, тому що це вам надихає вас в майбутньому ще більше працювати. Грубо кажучи, я зараз на прикладі поясню. Я коли заходжу в Новус взяти 1000 гривень і купити на неї смаколиків, щоб за вечір під час перегляду чогось по телеку, всі ці смаколики з'їсти, взагалі для мене не проблема. Ну, окей, не 1500 гривень. Отак купити і все з'їсти. Але взяти 1000 гривень і купити собі нові штани, це дружина мене вмовляє 5 місяців. Тому що, типу, ну як, то я мужик, наш мені, у мене є одні штани. Все, ну, двоє штанів, бо я ще і ведучий там. Ну, ладно, троє, бо я ще на сцені проповідую. Наш мені ще більше. Але витратити на якусь маячню, на якісь там бургери-мургери, багети, кларнети, то не проблема. Тому, друзі, давайте правильно розпоряджатися грошима. А що означає неправильно розпоряджатись? Дуже просто, йдемо далі. Це купувати непотрібні речі, купувати немудро. Грубо кажучи, я можу взяти там 2000 гривень і поїхати в метро, купити собі закуп на весь місяць їжі. А можу ці гроші за 3 дні витратити в Новусі, який знаходиться поруч біля мого дому. На жаль, я так це і роблю досі. Ну, тобто я проповідую собі, як ви розумієте, я щирий з вами. Розумієте? Далі, купувати якісь речі для того, щоб вразити когось. Це коли ми, маючи борги, беремо в кредит 16-й айфон і потім їздимо в маршрутці. В принципі, 16-й айфон – класна штука, хоча він нічим не відрізняється від 15-го. Кажу собі я, коли мені шкода грошей на нього. І, в принципі, нічим від 10-го не відрізняється. Та й від 5-го нічим. Тільки камера одна трішки більше. Коли ми залежні від чогось, від їжі, від розваг, від одягу, це теж те, як ми неправильно витрачаємо кошти. Тому, друзі, хай Бог дасть нам мудрості. І для контролю фінансів ліпше за все ввести певний бюджет, управляти фінансами. Ви про це вже чули, я думаю, в цьому інтерв'ю, яке я згадував у пастора Пилипа, а він про це говорить. Але краще купіть книгу. Влада мені нічого не платить за рекламу книжкового магазину, але менше з тим. Книга називається «Як вийти з фінансових проблем». Книга старшого єпископа. Там все дуже просто і зрозуміло розказується про ведення бюджету, про управління фінансами, про те, щоб коли ви отримали, ви не тільки все віддали, скільки б ви не отримали, а ще й щось залишили собі і могли багатіти. І пункт номер 3. Для того, щоб гроші були хороші і ми мали від них тільки благословіння, нам потрібно не залежати від грошей. Це те, з чого ви думали, я почну, амінь. Ви думали, коли я говорив про мамону, я скажу, не залежте від грошей. Це очевидно, але щоб від грошей не залежати, гроші ці треба мати. Треба мати нормальне, комфортне життя, мати можливість служити грошима іншим, а потім вже попрацювати над тим, щоб ці гроші не викликали у нас залежність. Отож, не залежати від грошей. І ось тут проходить та сама межа, поза якою гроші можуть стати прокляттям. Це тоді, коли ми починаємо сподіватися більше на кошти, на своє положення, на досягнення, ніж на Бога. Можна місце зі Слова Божого показати? Від Луки 6:24. «Та горе вам багатим, бо свою втіху ви вже отримали». Я коли раніше читав подібне місце зі Слова Божого, мене завжди воно лякало. Я думав, Боже, ну все, я багатим ніколи не буду. Ну вже якщо я буду багатим, мені горе. Сразу же горе і все. А наш мені горе, яке говорить Бог, в мене може бути. А потім я прочитав трішки по-інакшому. Подивіться. «Та горе вам багатим, бо свою втіху ви вже отримали». І я зауважую на слові «вже» в минулому часі. Тобто, про що мова? Якщо я заробив кошти, і в цих зароблених колись коштах, в статусі, можливо, в досягненнях, в реалізації, в цьому всьому вже є моя втіха, що таке втіха? Це відчуття самореалізованості, наповненості, щастя. Тобто я заробив і вже красавчик. Все, от я в цьому відчуваю. Не в тому, що я Бога знаю і врятований. Не в тому, що я можу служити людям. Не в тому, що я маю хорошу сім'ю. А в тому, що я там чогось досяг і заробив. От в цьому, на цьому засаджується моя впевненість в житті. Це є моя втіха. От тоді мені горе.
Розумієте, про що мова? Головне тут, щоб наша самореалізація, наше відчуття наповненості, внутрішнього щастя, радості не залежало від грошей. Якщо ми чогось заробили і досягли чогось, то це не має викликати у нас відчуття 100% втішення, що все, я вже все зробив, моє життя щасливе і більше мені нічого не треба. Адже нашою втіхою може бути бізнес, дім, машина, а це все неправильно. Нашою втіхою має бути хто? Нам потрібно аналізувати себе. Коли ми починаємо заробляти, що ми при цьому відчуваємо? Якщо ми, я вже говорив про це, почали заробляти, і у нас відчуття втіхи, що все, вже все класно, вже і молитися можна трішки менше, і служити нема коли, бо гроші, робота, Бог все розуміє, це Бог мені все дав. Отут починаються перші проблеми. Якщо моя втіха у грошах, у мене для себе буде погана новина. Неважливо, скільки у мене грошей. Я маю бути готовим їх завжди віддати за потреби. Пам'ятаєте, от всі віруючі лякаються або дуже обережно читають притчу про верблюда і вушко голки. Пам'ятаєте цю історію? Був багатий юнак, який прийшов до Ісуса. І я так розумію, в нього всередині була певна порожнеча. Ці гроші не робили його щасливим навіть. Він прийшов до Бога і каже, що робити, щоб мати життя вічне. І Ісус врешті-решт сказав, щоб він продав все майно і роздав людям. Що зробив юнак? Він, засмутившись, пішов від Христа. Ці гроші стали для нього втіхою. Його майно стало для нього таким важливим скарбом, що він не захотів його віддати Христу. І отут криється основний нюанс. Ісус після цього сказав, як тяжко багатому війти в Царство Боже. Чому? Тому що дуже часто багатство стає для нас настільки важливим, що ми не можемо віддати його Богові, що ми не можемо відмовитись при потребі від нього, що ми не можемо спокійно розпрощатися з ним. Ми живемо і думаємо, хоч би не втратити, хоч би нічого не сталося. Але я вам скажу, що в умовах війни зараз в Україні сподіватися на щось матеріальне, то взагалі невдячна справа. Коли прилетіти може в будь-яку мить, будь-куди. Тому, як я думаю, нам треба. Якщо ми вже чогось досягли, в Біблії написано «жити маючи, як не маючи». Тобто я маю квартиру, я маю машину, я маю фінанси, але я до цього ставлюсь, як наче я цього не маю. Налаштовую себе, що в будь-яку мить я можу це втратити, і нічого страшного, моє життя продовжиться. В будь-яку мить Бог може мене покликати до якогось іншого служіння, і я маю залишити роботу. В будь-яку мить щось може статися, і це не впливає на моє щастя і радість. Розумієте? Я можу просто піти далі. Я живу, як наче в мене цього немає. Не дай Бог, навпаки, при цьому всьому, я буду такий, вийшов з своєї машини, іду і думаю, подивіться, з якої машини я вийшов. Якщо я тільки це відчую, я зразу же війду в якісь пісти, почну молитися. Тому що це вже проблема. Я знаю, що Бог мені більше навряд чи дасть після цього. Тому, друзі, перша пастка – це залежати від того, що в нас вже є, але є ще друга пастка, і я думаю, багато хто в цій залі, вони відчувають себе в цій пастці, як я часто себе відчував. Це коли я думаю, що я буду щасливим тільки тоді, коли зароблю певну суму грошей, коли досягну якогось результату, коли стану більш успішним. Тобто ми думаємо категоріями майбутнього. Є таке у вас, чи я сам такий? От я собі живу і думаю, ну все класно, в принципі все добре. Ну от якби я заробив от скільки, я би просто насолоджувався. Або от якби я врешті-решт переїхав от в цю квартиру трішки більше, я б міг би служити найбільше для домашньої групи, я б був дуже щасливий. Або, ну класна машина, ну вона ж трішки старенька, от якби новішу машину, або взагалі нема машини, от якби машина, от тоді я буду щасливим. Є таке у вас? Мене це супроводжувало постійно. І це не тільки стосовно грошей, це стосовно якихось досягнень. Коли я живу і думаю, все класно, от це в мене є, це в мене є, але от тільки цього не вистачає. От він вже має, от він вже це робить, от той вже того досяг. А от я ще ні, я на цьому рівні вже застряг і так давненько сижу. От якби я трішечки просунувся вперед, я був би трішки більш щасливим. Але знаєте, в чим проблема? Проблема в тому, що людина так налаштована, що вона ніколи не отримує щастя від того, що в неї є. Про матеріальне говорю. Але завжди сподівається бути щасливою, коли отримує того, що поки в неї немає. Це реально підпис багатьох років мого життя. Ми нещасливі від того, що в нас є, і дуже щасливі від того, чого у нас немає. Я дивлюся на все, що в мене є, і мені цього замало. Уявляю те, чого в мене немає, і воно запалює моє серце, збуджує мене, дозволяє рухатись, іти, досягати чогось.
Але потім в якусь мить я розумію, що це просто ілюзія і міф. Я ніколи не стану щасливіше від того, що я зароблю більше, стану крутіше, успішніше, досягну чогось. Тому що фактично це тимчасове. Це так чи інакше згорить на цій землі. Вічний тільки Бог. І якщо я прямо зараз, навіть маючи якісь фінансові проблеми, навіть маючи якісь фінансові питання, навіть знаходячись на одному рівні 100 років, коли мене вже всі мої друзі обігнали, мають круті сторінки в Інстаграмі, стали блогерами, коучами, інфлюенсерами, що тільки не роблять, арбітраж, біткоін, ноткоін, а я сижу, просто веду домашку. Якщо при цьому всьому я роблю все, що маю робити, але поки що результат немає, нічого страшного. Моя реалізація не від того всього. Моя внутрішня насолода, втіха, мій внутрішній скарб просто від того, що я маю Господа і від того, що я знаю Господа. Амінь. Друзі, я хотів би заохотити вас от до чого. Ми можемо підійнятися, ми будемо поклонятися. Я хотів би, щоб якщо у нас є якісь фінансові нужди, якщо у нас є фінансові проблеми, фінансові питання, прямо зараз ми в молитві відкрили їх перед Богом. Я щиро вірю в волю Божу, щоб ви не мали нужди. Щоб хтось був забезпечений, а хтось був забезпечений сильно і добре. В той же час, якщо у нас вже є кошти, давайте попросимо Бога, щоб Він допоміг нам правильно ними розпоряджатися. Бо це теж певне лукавство, коли Бог дає нам благословіння, а ми розтоптуємо Його через свої незнання чи через недисциплінованість. І третє, найголовніше – якщо ми, знаходячись тут, думаємо, що все Він правильно говорить, але от якби в моєму житті, можливо, навіть трішки більше служіння було, чи десь просунувся я, чи, ну, ви розумієте, я не буду повторювати, давайте відкинемо це все. Я закликаю прямо зараз, щоб кожен із нас відчув себе максимально самореалізованим. Як наче ми вже досягли усіх своїх мрій, усіх своїх цілей. Я ж точно знаю, у вас є цілі. І ви уявляєте, як ви будете себе відчувати, коли ви цю ціль досягнете. Але ні, це міф. Ви її досягнете, вам буде замало. Але коли ви досягнете Бога, вам буде достатньо. Давайте зараз у цьому поклонінні ми просто досягнемо того, хто є вірний і вічний. Не будемо сподіватися і шукати, і страждати від того, чого в нас поки що нема, адже це згори, це тимчасово, це земне. Просто пошукаємо обличчя Господа. Подякуємо Йому за те, що Він вже нам дав. І відчуємо себе дітьми Бога, не дивлячись на те, що ми маємо чи що не маємо. Відчувши, ну я не знаю, як вам передати, справжнє щастя і радість. От знаєте, все, я досяг, я зміг, тому що я дитя Бога. Дорогий Бог, в ім'я Ісуса Христа, ми поклоняємося Тобі, наш вірний і вічний Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, за те, щоб ми мали фінансове благословіння. І ми просимо, підкажи нам, що нам треба зробити для того, щоб вирішити якісь питання і проблеми, Бог. Але ми знаємо, що найголовніший в нашому житті Ти. Ми відкидаємо всю біль, ми відкидаємо нелюбов до себе, ми відкидаємо несприйняття себе. Якщо, Бог, я знаходжусь на цьому місці і не можу себе полюбити, тому що я поки що не ідеальний. Якщо я на цьому місці не можу себе полюбити, тому що хтось мені сказав, що я негідний чогось, тому що хтось навколо мене вже чогось досяг, а я ні. Бог, я залишаю це все, я знаю, з Тобою я зможу все. Але прямо зараз, Бог, я гідний Твоєї любові. Ти помер за мене такого, який я є зараз, не за ідеального, не за багатого, не за того, хто досяг, а за того, яким я є зараз, своїми гріхами, своїми промахами, Бог, своїми недоліками. Ти помер за мене за такого, Ісус. І прямо зараз, такий, який я є, я шукаю Твого обличчя і поклоняюся Тобі, вірний і вічний Бог. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.